засуджує, Захід не визнає, навіть Росія не визнає. Що зараз повинна робити Україна, зважаючи на те, що її цими виборами, ну, ніби як підштовхують до якихось дій. Вона повинна або почати діалог, який закликають Росія і проросійські політики, ну, або якось, ну, щось робити в цьому напрямку. Принаймні, складається враження, що Росія зацікавлена в тому, щоб Україна пришвидшилася, так, або активізувалася, почала щось робити. Ну, по-перше, ніяких виборів не було, бо не може бути на окупованих територіях ніяких виборів. Тому говорити про вибори, я вважаю, що це навіть непристойно. А просто московська гра разом з колаборантами, яких вона поставила при своїх, так би мовити, військових окупаційних військах. Тому що, починаючи з роти, командирами військових підрозділів є російські офіцери. І Україна про це повинна би не займатися. Ну, для чого тристороння комісія, про яку вже сьогодні президент наш заявив і так далі. Що вона дасть? Абсолютно нічого. Це пусті балачки. Україна повинна ставити питання різко і конкретно. Перше. Виведення всіх російських військ з українських територій, з Криму і з Донбасу. Ніяких більше розмов. Припинити ілюзії про якісь миротворчі сили, яких не буде. Або хіба якщо будуть, то тільки тоді, якщо це буде зроблено за російським сценарієм. А інакше нічого не буде. Тому не треба тішити себе ілюзіями, тому що розмови про миротворчі сили – це затягування часу, які вигідні імперському центру, тобто Москві. Що треба в першу чергу робити? Деколаборанізацію всередині України. Навіть, ви знаєте, на кожному ефірі, де я був, у вас, я завжди заявляв, що в мене є претензії насамперед до Служби безпеки України. Бо якщо Служба безпеки України досі не заарештувала Медведчука, то або має пан Грицак піти в відставку, як людина неспроможна, або має вийти і сказати, мені не дозволяє мій патрон, тобто президент, бо Служба безпеки безпосередньо під президентом. І навіть сьогодні ці цитати, яка тут приводилася, дають всі підстави про порушення кримінальної справи про Медведчука. І Медведчук ніякий не політик, ні український, ні, пане Павле, ні російський. Він просто колаборант, бо він є громадянин України, як колаборант. І за те, що він заявляв сьогодні, є всі підстави, ви юрист, і чудово це розумієте, мала б бути кримінальна справа. І таких багато є, але Медведчук чому? Тому що він смотрящий. Інший смотрящий – пан Новинський. Я не розумію, чому він досі депутат, чому він не в тюрмі. От в мене є дуже питань багато до наших правоохоронних органів, в першу чергу до президента, який відповідає за безпеку і за зовнішню політику, який абсолютно не справляється з цими завданнями. Що от пропонуєте? Арештувати фракцію «Опоблоку» в повному складі? Адже там всі лідери цієї фракції парламентської сили виступають за прямі переговори з ватажками ОРДЛО. І за прямі переговори з Росією. Ну, хтось за прямі переговори просто з Росією. Ну, зрозуміло. Вони закликають, вони виконують своє завдання, яке їм поставила Москва, до капітуляції. Тому що їхній мир на умовах Кремля. Ну, це ж зрозуміло. І це сьогодні і Медведчук казав, і це заявляють всі члени, так би мовити, тих колаборантів, які сидять в Верховній Раді. І не тільки в Верховній Раді. А у нас абсолютно ніхто з ними не бореться, ніхто не притягує до відповідальності. Так, може, міцні горішки надто для української влади, для української... Що значить міцні горішки? Ні, це не міцні горішки. Це бездіяльність української влади насамперед президента України. Бо я ще раз кажу, що безпека – це його, так би мовити, профіль, який він
яким він керує, і Служба безпеки, яка має займатися колаборантами за державну зраду. Ну, сьогодні за державну зраду, кримінальну справу треба порушувати. За сьогоднішню цитату проти Медведчука. Я не кажу вже про український так званий вибір і так далі. Тобто ви кажете, що компромісів на довічне ув'язнення піти, все цей покидьок. Компромісів з Росією бути в питаннях Донбасу і Криму бути не може. Правильно розумію ваше? Ще раз, будь ласка. Компромісів з Росією в питаннях Криму і Донбасу бути, на вашу думку, не може. Правильно розумію? Безперечно. Безперечно. І взагалі з Росії немає про що говорити. Що можна говорити? Ну, ми говоримо, що ось там з тими колаборантами говорити. Та з Росії нема про що говорити. Ну якщо? Росія каже, ми прибрали ось ватажків «Руської весни», всі вони вже на тому світі, всі ті, кого там вважали місцевими там героями там, і так далі, всіх забрали, всі померли, всі загибли за різних обставин. І ось ми вам пропонуємо інтелігентне, цивілізоване обличчя ОРДЛО, беріть, говоріть з ним. І буде вам припинення війни, припинять наші війни. Наше питання має бути одне – виведення російських військ і озброєнь. Всіх тих танків, які вони повіймали з шахт, ракетних установок, крупнокаліберної артилерії і так далі, і так далі. Ні, то ми ставимо так питання, але так, воно не виконується. Ми так навіть в Мінських не угодах ми ставимо таким чином не це ставимо. Питання. Україна домашнього завдання не виконує. Абсолютно не виконує, розумієте? Тому що досі Росія не визнана агресором. В нас є дипломатичний... В законі про деокупацію. Реінтеграцію. Ми визнаємо Росію агресором. Визнана законом України, визнана Росія Якщо агресором. Якщо б ми визнавали Росію агресором, то в нас би не мало би бути взагалі якихось розмов про дипломатичні відносини. В нас діють всі міжвідомчі угоди, і в нас є дипломатичні відносини з агресором. Потихеньку розриваємо. Ну так каже влада, принаймні. І ось і парламент. Ну, влада каже одне, а робить інше. Наприклад, пан Порошенко, от там вже його так би мовити, політтехнологи, геть від Москви. А насправді він запустив Москву сюди. От Медведчук, це ж Москва. Це ж московський колаборант. Ну, як? А на війські сидить парламент. А люди, які і за це інші. Голосують. Ну так хто це? Ну що, це не зрозуміло? Це зрозуміло, але це має бути врегульоване законодавством України. На сьогоднішній день... Є кримінальний... Пане Павле, кримінальний кодекс є 111 стаття Кримінального кодексу України. І дії Медведчука підпадають. Ознаки його дій підпадають під цю статтю. Зрада держави. Тобто людина з прокурорської системи, яка оцінює роботу інших правоохоронних. Я теж вивчав кримінальний кодекс і заявляю авторитетно, що дії Медведчука підпадають під 111 статтю Кримінального кодексу. Державна зрада. І він має сидіти за державну зраду.